Сдай назад. Так, сдатый назад. Назад. Добре, добре. Задню передачу, губко, Боб. Задню? А, так, задню. Вперед, назад. Сдай назад. Назад. Сдаю назад. Дай кермо, губко, Боб, дай кермо. Назад. Сдаю назад. Сдаю назад. Сдаю назад. Сдаю назад. Сдаю назад. Назад. Ты сдав назад. І знаєш що? Закінчився бензин. І знаєш що ще? Ми опинилися казна де. Знаєш що ще? У нас піца холоне. У нас піца холоне. О, піца холоне. Ні, тільки не це. Гіршого і бути не могло. Можна доставити її пішки. Розкішна піца, гаряча піца. Це вищий клас, це піца Красті Крам. Розкішна піца, з доставкою до вас. Найкраща піца для вас. Це піца від Красті Крам. Та викиньте вже цю дурну піцу нарешті. Не можу, вона для клієнта. Та чхати на клієнта. Ні за що. А мені чхати. Сквідварде. Негайно викинь піцу. Ні. Ай, губко, Боб. Викинь піцу. Ні, вона для клієнта. Губко, Боб. Негайно викинь піцу. Тримайся за піцу! Гей, гей, де дорога? Де дорога? Нам капут! О, як ми повернемося додому? Куди йти? Що робити? Дороги немає! Місто, напевно, там. Ой, знову твої перші поселенці. Саме так, мох вказує на цивілізацію. Місто там? У той бік? Уточнімо. Ти впевнений, що нам треба йти у той бік? Так. То я йду в другий. Ха, Сквід, стій! Я не... Повір мені, я знаю, що роблю. Гаряча піца, оце так піца, неймовірна піца. Піца, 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 піца. Красті Крам, є, це піца, є, це піца для... Просто дурна каменюка. Це не просто каменюка. Це скеля. Скеля. Це прекрасна, велика, якраз така, як треба. Перші поселенці їздили на таких верхи. Форма, що треба. Губко, Боб, забудь про перших поселенців. Ніколи не помічав, що ніхто з них не вижив. Бо вони їздили автостопом, їли корали і орієнтувалися по моху. А зараз ти ще кажеш, що вони їздили верхи на... скелі. А де напій? Напій? Мій напій. Содова з сиропом. Невже ви її забули? Ви не замовляли? Я що, маю їсти вашу піцу в сухом'ятку? Я... Ви взагалі думаєте про клієнтів? Та що ви за кур'єр такий? Я відмовляюсь. І ще один.
Я вже сказав, що не збираюся платити. А це за рахунок закладу. Світлофор зламався. Хто сказав, що обов'язки чергового закінчуються з дзвінком? Я можу бути тут корисним. Це головний обов'язок чергового. Це місто робило без губки Боба. Я патрулюю, патрульний я. Ой, відчинене вікно. Ще морської капусти. Легковажні. Не можна наражати себе на небезпеку. Я поясню їм, чим це загрожує. На прикладі. Я страшний віконний маніяк! Добре засвоїте цей урок! Екстрений випуск! Маніяк у бікіні-ботомі! Маніяк? У бікіні-ботомі? Автокатастрофа? Злам? Хто зможе знешкодити маніяка краще за мене? Помічнику, я в той бік, ти в протилежний! Уперед! Привіт, синку. Привіт, колеги! Ми маніяка шукаємо. Ти десь бачив цього типа? Це ж маніяк! Заберіть його, заберіть! Заспокойся, це малюнок, він не справжній. Ми покажемо тобі його ще раз. А ти скажи, чи бачив цього хлопця раніше? Так. Добре. Ага. О, який жах! Додому йди. І зніми з голови цей свій ковпак. Розшук маніяка. Губка-боб, я його бачу. Де він, Патріку? На перехресті коралової і черепашкової. Я теж там. Він поруч, та я його не бачу. Що робить? Та просто стоїть. Загрозливо. Тікай звідти, Губка-боб. Маніяк репетує! Він хоче напасти! Він збожеволів! Тікай! Ховайся за той будинок! Ні! Він побіг туди! Сховайся за вказівником! Ні! Стій! Маніяк якраз біля нього! Залізь під ліхтарний стовп! О, ні! Він також туди лізе! Рятуйся! Губка, Боб! Що, помічнику? Маніяк у поштовій скринці! Рятуйте! Допоможіть! Я надто молодий, щоб помирати! Допоможіть! Рятуйте! Хто-небудь! А цей маніяк дуже симпатичний. Стривай, Патріку. Маніяк – це я? Це було щиросердне. Губко-боб, квадратні штани. Он ти де. Варто лише на хвилину відвернутися, і ти руйнуєш півміста. Як тобі не соромно? Ви його знаєте? А вже ж знаю. Я сьогодні видала йому цю форму. Тож це я винна в усьому. Ой-ой. Губко-боб. Так, місіс Паф. Залишися після уроків.
через 6 місяців. Що це? До берега прибило картонну коробку. Та це ж губка Боб! Який жах! Чому? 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 Губка Боб! Нахились ближче. Мені потрібен. Хто потрібен? Кравець. Бо в мене тріснули штани! Набрид уже. Скільки можна? Це вже не жарти. Це не смішно, Губко Боб. Мене від цього вже верне. Чувак! Губко Боб, їм не цікаво. Думай, вони чекають. Погляньмо. Підняття ваги – смішно. Тарілка в лице – не дуже. Серфінг – іще гірше. Потопельник? Ні. Ану, думай. Ідея. Людоньки, штани не драні. А геть розірвані. А? Кличте поліцію! Штани тікають! О, ні! Усі пішли! Навіть Сенді! Вона убрала Лері! О, ні! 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 Ми програли! Хто це ми? Ні, не варто було виставлятися дурним перед Сенді. Я найбільше невдаха на пляжі! Ні, ще я. Забула крем для засмаги. Отакої. Ні, це я. Мої булочки в піску. Ні, я найбільше невдаха. Мене закопали в пісок і забули. А що з тобою? Я втратив найкращого друга. Як? Коли порвав штани. Я жарти розсипав, усіх я веселив. Але цього, на жаль, ніхто не зацінив. І навіть їй мої смішки не до снаги. А все це через те, що я порвав штани. На пляж з'явився Лері, чемпіон, він і край. З ним ти, Боба, не рівняй. Боб класний хлопець і добряк. Проте з прорихою він у штанах. Всі кажуть мені, що так зовсім не гречно, що туха моя недоречна. Та друга втратить на своїм віку. Це гірше, ніж опік чи бунка в піску. Ви маєте цю істину знати. Не варто когось іншого вдавати. Тоді ваші друзі аж ніяк не відвернуться через дірку у штанах. Губко Боб! Сенді! Ти заспівав правду! Якщо хочеш зі мною дружити, будь собою! Губко Боб, це було круто! Підпишеш мої штани? Звісно, друже! Ла-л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 а! Отак! І що? Потім відпускаєш. Треба, щоб було весело. А як це? Весело – це… Ну, це… Це коли… Ну, це…
Словом, як пояснити? Я краще заспіваю. Весело, значить, дружба судилась і тобі, і мені. Ми будемо стрибати, грати, танцювати у морі на глибині. Цих дурниць я не повторюватиму. Оближ, я допоможу. Разом нам буде весело дуже і тобі, і мені. Спробуй! Ми будемо стрибати і грати, танцювати у морі на глибині. Стривай, не розумію, всередині все тремтить. Може, зупинімося? Ні, так і повинно бути. Тоді добре, співаймо далі. Згода! Весело з другом бігти по лугах, з другом дозвілля ділить. Разом розважатися, на піску валятися, весело значить дружить. Ам'як, зрада. Досить ваших перевірок, містере Крабс. Ходімо звідси, Планктошо. Може, він казав правду? Може, Планктон виправився? Ага, зараз іще й мушлі заспівають пісень. Тримайся, малявко, я по тебе! Люблю сиквели, Планктоне. Баблбасе, ти сів на мого друга. Гей, Баблбасе! Дякую, друже. Пусте. Ура! Містере Крабс? Він тебе дурить. Залізь до нього в кишеню і дістань, що там є. Ти теж. Не може бути! Це не те, що ти думаєш. Тоді що це? Що ти бачиш? Я нічого не бачу. Як можна не бачити? Добре, я бачу. Це крабова Петті. І що з того? Я не втримався. Ми разом співали про дружбу. Мене зараз знудить. Як давно? Як давно що? Як давно ти це спланував? Кажи! Що? Добре, визнаю. Я обманув тебе, щоб украсти крабову Петті. Але ти навчив мене дружити. Я зрозумів, що дружба – це єдине, що мені потрібно. Правда? Ні. Неправда. Бути злим значно веселіше. О, любий, я знала, що ніщо нас не розлучить. Що? Що це? Містер Крабс, він утік. Забрав Петті. Це кінець. Ні, мій хлопчику. Знаєш, що за цією стіною? Бетонна стіна. Вибачте, містер Крабс. Я думав, Планктон змінився. Він не винен, хлопче. Хіба можна встояти перед крабовою Петті? Повернімося в Красті Крабс, і ти приготуєш її для мене. Я готовий, містер Крабс. Ну, може, зізнись. Я б її не взяв, навіть якби вона на горщик ходила. Не варто було. Що ж, ми йдемо до мене розважатися. І як можна розважатися з медузою? Thank you.
співати, любиш танцювати. Та на сьогодні досить. Пора спати. Доброго ранку, Геррі. Доброго ранку, Медузо. Медузо? Медузо? Де Медуза? Медузо! Де ти, Медузо? Звідки вас стільки? Усе, досить, вечірку закінчено. Я вас не запрошував. Музика надто голосно грає. Дуже смішно. Я не жартую. Геррі, ти був правий. Вибач, що не послухав. Заспокоїлися. Геррі, не зупиняйся, стукочи. Засвоїв суворий урок. Він дізнався, що дикі створіння влаштовують дикі вечірки. То як, Баблбас, що скажеш? Загалом непогано. Але є але. Ти забув огірочки! Ні! Кажеш найкращу? Я сумніваюся. Ти програв. Але я завжди кладу огірочки. Я пам'ятаю, як їх клав. Де вони? Огірочки, огірочки, огірочки! Ви винні мені 2 бакси. 2 бакси? У вас гарантія. Повернення грошей гарантуємо. Може, ми домовимося? Ні. А як щодо знижки на туалет? Теж ні. А безкоштовна склянка води? 10 склянок. Поверніться! $2! $2! Ні. Містере Крабс, я пам'ятаю, що клав огірочки. Ці $2 будуть із твоєї зарплати. Стійте! До роботи! Клієнти чекають. Одну крабу, Петті. Добре. Цього разу я не підведу. Подивимось. Булка, кетчуп, гірчиця. Огірки? Ні, все не так. Булка,
Гірчиця, кетчуп, салат і огірки. Ні. Спершу гірчиця, потім булка і... Стоп! Куди ж котлету? Огірки, кетчуп, стоп! Думай, думай, губко, Боб! Булка, черевик, гірчиця, каструля, булка! Ні, містер Крабс, я заплутався! Не можу згадати, що за чим! То візьми вихідний. Ні, містер Крабс, хто ж робитиме крабову петті? Не переймайся, у нас є сквідбар. Що? Що? Містер Крабс правий, треба впорядкувати думки. Булка, котлета, кетчуп. Двері, двері. Містер Крабс, вхідні двері зникли. А. Вибачте, містер Крабс. Через огірочки в голові щось не те. Піду додому відпочину. Булка? Ні, булка не черевик. Я геть заплутався. Може, мені краще добре виспатися. Як там, матрац, простирадло, подушка і губка Боб? Ні, думай, губко. Є! Матрац, губка Боб, матрац, простирадло, подушка. Добраніч, Геррі. Ні, щось не те. Добраніч, Геррі. Це теж не те. Ні. Не те. Як же там було? Не те. Містер Крабс, я не знаю, чи... Не поспішай. Тепер усе ясно, містер Крабс. Справді? Так. Я зрозумів, що не можу цього робити. Просто не можу, містер Крабс. Я не вдаха. Не кажи так. Ви не розчули, крабова душа? Я не можу зготувати подвійну крабову петті і край. Не можу покласти на булку котлету, салат, сир, цибулю, томат, кетчуп, гірчицю, огірочки і накрити булкою. Я не знаю. Знову нема огірків. Бачиш? Ти знову програв, губко Боб, невдалі штани. Зачекайно. Ось, він ховав огірочки під язиком. Он де вчорашній. І мої ключі. Мені час. Ей, ти можеш трохи тихіше? Я не здатний у такому шумі працювати. Звісно, Сквідварде. Ага, дякую. От так. А зараз ви почуєте божественну гру Сквідварда на кларнеті. Дякую, дякую. Я ж просив! А? Гей, Сквідварде, надуєш бульбашку? Всього 25 центів. Теж мені. Гадаєш, я марнуватиму свій дорогоцінний час на твої бульбашки? Ага. Даремно. Хто захоче платити за мильні бульбашки? Доброго ранку! Паличка для бульбашок готова до вжитку. Ого! Thank you.
і вчись. Зараз. І ще раз. Ой. Це була розминка. Гей, Сквідварде, річ у техніці. Сквідварде, техніка. Робиш так, ти робиш усе не так, Сквід. Крутися десь так. Отак, Сквід, сюди. Раз, два, три. Один, два, три. Крутись. Техніка, кажу. Не забудь політ. Глянь сюди. Сквідварде, техніка. Слухай, Боба. Техніка. Техніка, техніка. Техніка, техніка, техніка. Техніка, техніка, техніка. У тебе неправильна техніка. Техніка, техніка. Техніка, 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 техніка. Спершу робиш так. Оберт, стоп. Ідеш три погляди. А тепер, тепер далі. Тепер політ. Ю-ху! Ю-ху! Стаєш на праву ногу. Це важливо. Потім розгойдуєшся. Тоді робиш так, ще робиш так, і так, і ще так, і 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 так. Молодець, Сквід, тобі вдалося. Сквід чемпіон. Справді вдалося. У вас таких бульбашок не було. Ні. Оце бульбашка. Так отож, Сквідварде, бачиш, річ у техніці. Так, у техніці. У техніці? Ха, Губко Боб, невже я створив оцей витвір мистецтва з твоєю допомогою? Ха-ха-ха, просто я геній. Сквідвард геній! Сквідвард геній! Дякую, дякую. Сквідвард, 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 Сквідвард. Сквідварде? Сквідвард, Сквідвард, Сквідвард. Добрий день, друзі. Ви прослухали виступ. Сквідвард! Геніально. Ого! Сюрприз! З днем народження, Сквідварде! З днем народження, Сквід! З днем народження! З днем народження! З днем народження тебе! З днем народження! З днем народження! З днем народження! Бувай, Сквідварде! З днем народження! Ти став на рік старшим! Сьогодні не мій день народження! Досить! Їду геть з цього району! Звісно, містере Щупальці, я ваш будинок умить продам. О, просто чудово, бо я хочу переїхати якнайшвидше. Без проблем. Якщо тільки в домі немає нематодів, а поруч неспокійних сусідів чи щось таке. Ні, нічого такого. Сусідів? А вже ж! Нерідко продаж зривається саме через поганих сусідів. Сусідів? То я завтра прийду подивитися дім. До зустрічі. Губка Боб, ніхто не купить мій будинок із таким сусідом. Сквідварде, це що, барабан? Що? Барабан? Це коробка для перуки. Бачиш? Губко Боб, нас доганяй. Сквід, тобі прилягти треба. А я буду тебе доглядати. О, я зрозумів. Ти, певно, не знаєш, який сьогодні день? Середа? Ні, сьогодні день навпаки.
Ти не чув про такі? Стільки втрачаєш. День навпаки – єдиний день, коли треба поводитися навпаки. Зазвичай я нудний зануда, а сьогодні я веселий веселун. Ха-ха. І всі знають про день навпаки. А вже ж, це гра, розумієш? О, це гра. Агенція нерухомості. О, так. Будинок навіть краще, ніж я уявляла. Вітаю, містере Щупальці. Так, прошу вас. Мені здавалося, що ви вищий на зріст. Усі так кажуть. Розкажіть усе хороше про ваш будинок, щоб він швидко продався. Усе хороше? Навпаки. Залюбки. Підлога скрипить, дах протікає, будинок осідає. А телефоном ви мені про це не казали? Дозвольте закінчити. Узимку холодно, влітку спекотно, а на задвірку живе дикий молюск-людожер. Оглянете решту будинку? Ну, я не бачу потреби. Дурниці, я не прийму відмови. Прошу за мною. А це найгірша кімната у домі. Моя галерея. О, дуже гарна картина. Дякую. Хто це? Познайомтеся з містером Сквідвардом. Ви обидва Сквідварди. Я Сквідвард, він Сквідвард. Ми обидва Сквідварди. Ну, все зробив. Добре, що Губка Боб не заважав. Я вже насолодилася вашою грою. Добре. Я справді не хочу більше слухати. Я більше не буду. Годі! Геть від неї! Мені дуже шкода, мем. Сподіваюся, ці мушлеголові не завдали вам ніякої шкоди. А ви хто? Та я Сквідвард. Ви мене що, за дурну маєте? Він Сквідвард, він Сквідвард, ви Сквідвард, я Сквідвард. А є ще Сквідвард, з яким я не знайома. Мяу. Я пішла. Мем, прошу, продайте мій будинок. Ні за що, хоч би ви останнім Сквідвардом на світі були. Стривайте! Ні. Ідіть! Прошу, ні. Ні. Ніколи. Ні. Будь ласка, ні. Продайте його. Ніколи. Не лишайте мене тут. І з ним навпаки, Сквідварде. Вітаємо вдома, Сквід. Веселого Різдва. Ми влаштуємо тобі найкращий день у житті. У такий день нема що робити на дворі. Може, супчику у свій найкращий день у житті? Найкращий день у житті. Ложечку. Надянче. Ой, дуже гарячий. Суп, мабуть, не найкраща ідея для найкращого дня в житті. А от музика буде доречна, виконана на твоєму ж кларнеті. Губи пересохли. Музика теж не те. На десерт ми залишили найзабійнішу річ, яка неодмінно зробить цей найкращий день найкращим у твоєму житті. Міцно тримай його в руці. Ой, тримай міцніше. Тримай міцніше.
вже краще. Он гарна медуза. Готуйсь. Увага. Рушливий сквід. Давай сквід вперед. Так, швидше сквід. Лови, давай сквід вперед. Чого сидиш? Ну. Сквід. Покажімо йому, як це робиться. Та-ра-ра-ра-рам. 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 Замахуйся, ще бачиш, трішечки. Як це весело. Лови сачком. Сачком, мені швидше, швидше. Так, така величезна рідко буває. Давай. Так, і ще трішечки. Так, підберися лови до найближчих швидше, сачком. Ти справді чемпіон, сквіт. Ще давай, трішечки, давай. Вона твоя. Сквіт, ти зможеш. Майже впіймав. Це найкращий день твого життя. Ти відчуваєш? Цей сморід такий смердючий. Такий смердючий, що смердить смородом. Анчоуси! Хто? Анчоуси! Тихо, заспокойтеся. Хіба ж можна так поводитися? Їсти. Тоді будьмо порядними анчоусами і чимно станьмо в організовану чергу до каси. У Марта продається все. Усі на палубу! Діставай, як урізіш! Я ж просив чемно стати в чергу! У нас пробоїна, пане Сквідвард! Ми набираємо воду, пане Сквідвард! Пане Сквідвард, я хочу до мами! Та-та-та-та-та! Лопаточка, лопаточка, спило при бамбасами! Допоможіть! Людина за бортом! На щолу, пане Сквідвард! Наш кінець! Прощавайте, пане Скрінгер! Дозвольте сіті на борт, капітане! Тра-та-та-та! Тра-та-та-та! Та-та-та-та! Та-та-та-та! Лопатку замовляли! Приніс лопатку! Так, це гідродинамічна лопатка з пилу прибамбасами і не забуваємо про турбопривід! Останню забрав, уявляєте? На кухню! Хто тут голодний? Так, наших клієнтів іще не обслуговували, пане Квадратні Штани. Ви в команді. Але ж, пане Крац. Речі за губку баба. Гіп-гіп. Ура, але гіп-гіп. Пане Кра... Ура. Гіп-гіп. Ура. Пане Крац. Я буду в себе, рахуватиму гроші. Доброго ранку, екіпаж. Що замовлятимеш, Патріку? Крабову Петті, будь ласка. Що?
Пане Крабс! Пане Крабс! Пане Крабс! Подивіться, що робить ваш новий працівник! Гей, Сквідварде! Як тобі мої чоботи? Круті, правда? Тепер я головний кухар. Від цього рипіння ми всі подуріємо. Дурниці! Це рипіння, як дзвін монет, точніше, музика. Гроші, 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 гроші. 10, 30, 40. Що? Хто тут? Порахую монет. 1, 2, 3, 4, 5. Що це за рипіння, а? Син. Жахлива річ. Я загубив чоботи. Ваші безцінні чоботи. Я винен. Я вас підвів. Пробачте, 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 пробачте. Ваша правда. Я не заслуговую на ці чудові чоботи. Вибачте. Я не винен. Ви щось хотіли? У мене замовлення. Слухаю вас. Думаю, я візьму... Що ви сказали? Я сказав, що хочу... Я почув замовлення містера Крабс. Він сказав, що хоче... Що? І ще? Що? Репучий риб. Середній риб 1 долар, великий риб 2 долари. Я цього не писав. Та що це? Що? А той кухар міг отак. А так. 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 Досить! Це я був. Я взяв чоботи. Вони тут, під підлогою, так, під підлогою. А-а-а-а. Прошу припиніть, я більше не можу чути. А-а-а-а. Я не можу, я не винен, я не можу витримати терпіння. Готово. А чому ви з'їли чоботи, містере Крабс? Тому що, синку, вони тобі не потрібні. Річ не в них, а в тобі. У тому, хто їх носить. Ти чудовий кухар, синку. Це правда, містере Крабс? Так, синку.
візьми свою зарплату і премію. Хоча досить і зарплати. Будь ласка, Сквідварда, дозволь мені взяти участь у шоу. Я готовий робити будь-що, будь-що. Ти хочеш взяти участь у шоу? Звісно. Добре, можеш помити сцену після концерту, а зараз дай мені спокій. Що? Невже це є мій зірковий час цією шваброю? Я протру собі шлях до слави! Моя донечка, зіронько моя! Промов КРА! Промов СТІ! Промов Красті Крабс! Красті Крабс! Красті Крабс! Оце справжній талант! Дякую, щиро дякую! Моя нога! Я цілий! Дякую, дякую! Сквідварде, слухай, як думаєш, краще рухати шваброю вперед-назад чи з боку в бік? А зараз поезія. Автор Гері. Як лаконічно і як прекрасно. Давай закінчуй швидше, філософе. Бо не залишиться часу для найкращого номера. Мого. Сквідварде, який засіб для миття кращий? Пан Марафет чи доктор Чистюх? Так. Неймовірний планктон. Я неймовірний планктон. Покажу вам неймовірний фокус. Зараз просто на ваших очах безслідно зникне крабова Петті. Але спершу я оберу добровольця серед публіки. Гарна спроба. Твій виступ завершено. Це ми ще побачимо. Абракадабра! Фокус не вдався. Фу! Геть звідси! Фу! Забирайся! Сквідварде! Твоє шоу повний провал! Ти мене розорив! Ні-ні, не хвилюйтеся, містер Крабс. Я залишив найкраще на десерт. Ось побачите. Твоє щастя, коли це так. А тепер, леді та джентльмени, настав час, на який ви всі так довго чекали. Наш найкращий номер. Зустрічайте оплесками. Перед вами неперевершений Сквідвард. Сквідвард. Наживо. Що за дурня? Так йому! Так я геть збанкрутую! $1 Іди геть! За це не шкода заплатити! Ганьба! Вам тільки пуза напихати! Вам не втямки, що таке талант! Не здорово! Сквідварде, мені вже можна? Так, шоу закінчено. А він тямить. Непогано. Бачили? Давай! Що? Мене викликають на біс? А ну відійди, губко Боб!
падаємо. Глянь, ми в космосі. Ой, ой, ей, опустіть мене хтось, чи підніміть хоч якось. Губка Боб, дивися. Ей, ти продірявив горіхове масло зубною пастою. Патріку, дивись. Ей, хто увімкнув тяжіння? Ми сіли на місяць. Невже? У губки Боба у голові якась полова. Ого, тут майже як удома. Дивися, це ж Геррі. До мене, Геррі. Стій, не привертай уваги. Ти не зрозумів? Місячани перенесли наші спогади на свою планету. Хочуть заплутати нас. Отже, вони думають, що ми думаємо, що ми і справді так думаємо, а ми так не думаємо. Думаєш? Точно. Але цей номер не пройде. Є! Ти влучив, Губко Боб. Сенді пишалася б. Сенді? Я про неї забув. От нам влетить, що викрали ракету. Та як побачить, що я привіз місячанина, ще й подякує. Патріку, зловімо їх якнайбільше. Полювання на місячан! Полювання! Патріку, не показуй, що ми здогадалися. Отак. Полювання на місячан. Я бачу по телеку. Патріку, ходімо до Сквідварда. Глянемо, що він робить. Рушницю перевір. Дивись, Патріку. Він ногидний. Близька він іще потворніший. Почнімо аналіз. Стривай! Що це? Фе, мене зараз нудить. Патріку, знаєш, що це таке? Кишки? Ні, це ікра. Погляньмо на ембріона. Близнюки. Губко Боб, швидше зніми це з мене! Боже! Патріку і Губко Боб, валіть звідси! Віддайте мої щупальця! Прокинулось! Лови фальшивку! Не чіпай мене! Що тут відбувається? Будь ласка, що за чертівня? Годі! У чому справа? Мабуть, доведеться робити другу ходку. На це немає часу. Трамбуй щільніше. Губко Боб, що ти робиш? Варто лишити тебе на хвилинку, і ти виробляєш щось неймовірне. Оце так. Запакувати своїх друзів та сусідів, наче зв'язку копчених сосисок? Ти зіпсував мені черговий науковий експеримент. Вам обом має бути соромно. Не дури нас, Сенді. Чи точніше місячанку. Місячанка? Що ти таке кажеш? Це не місяць, це бікіні-бо. От я й кажу, нікому не можна вірити. Отже, ти від початку був місячанином і нічого мені не сказав? Я й сам не знав. Тепер я піймав тебе. О, ні, це не ти піймав мене, а я. Піймав себе. Уявляю, що мені скаже Сенді. Сенді, я повернувся. О, а бікіні-ботом вже не той. Ой-ой. Губко Боб! Ми іншопланетяни! У нас є розмова!